Це буде дуже довга історія, я вам так скажу. Друзі, ми з вами на першому чемпіонаті світу з ловлі на донну вудку, водойма Мацонка, Угорщина. І розпочинаємо цю програму з огляду інфраструктури. Будемо намагатися показати якнайбільше, як влаштована водойма, як влаштовані сектори, як влаштована берегова лінія і де сьогодні та вчора сиділи команди та тренувалися. Відправляємось з нами на водойму і будемо показувати вам по максимуму. Це місце, з якої починається водойма, зліва від мене адмінбудівля, монтують сцену, на якій будуть відбуватися урочисті події, а позаду мене розташовані прапори країн, які будуть приймати участь у чемпіонаті світу. І якщо ви побачите, десь ось там от є і наш прапор збірної України, але ми до нього повернемось, коли обійдемо усю водойму. До речі, наш шлях буде складатися з 2 кілометрів 860 метрів. Ми бігали ввечері і чітко знаємо цю відстань. Перша водойма, яка нас зустрічає, вона, мабуть, що заточена під хижака, тому що дуже велика кількість виходів щуки, маленький такий фонтанчик, аератор. І далі в нас вже розташоване крило, на березі якого лежать човни. Човни, які вже можна по цьому руслу виходити на основне дзеркало тієї більшої частини, на якій зараз тренується наша команда, наша збірна України майже в усьому складі. Тому що попередні дні ми тестували середню водойму, будемо її назвати так. Давайте домовимось. Сама велика – 1, середня водойма – 2 і найменша водойма – 3. Ось так ми будемо їх позначати. Що ж, переміщуємось на півострів, де розташовані будиночки та шатри рибалок, що приїхали на коропові сесії на 1, 2, 3, 4 дні. Там є затишок, там є тінь, там є умови і більш комфортно на 2-3-денну сесію розташовуватись саме там, а не на дамбі. На дамбі спекотно, гаряче і йдуть на повне тренування. До речі, водойма з понеділка по четвер повністю відкрита, безкоштовно дозволено рибалити, тренуватися всім учасникам, що будуть приймати участь у чемпіонаті світу. Це дуже добра тенденція. Не завжди можна безкоштовно тренуватися на водоймах перед чемпіонатом світу. Якщо, звісно, мова не йде про офіційні тренування. Офіційні тренування входять в обов'язкову програму чемпіонату світу, але можна сказати, що ви за них заплатили, тому що ви платите внесок за участь у чемпіонаті світу, який, до речі, складає 1200 євро. Переходимо далі. Саме звідти починається наш шлях навколо водойми, домофон такий, картковий модуль, який дозволяє проїхати по картках, або визвати адміністратора і сказати, куди ти саме збираєшся. Шлагбаум, асфальт, і цей асфальт йде майже навколо всієї водойми. Тут у нас прибори на виїзд, дивіться, починаються вже альтанки маленькі, а ось саме зліва від цього полуострову в нас стоїть наш табір, який ми розташували саме на водоймі, щоб бути максимально близько до учасників, щоб нікуди не їздити і відчувати ту атмосферу, яка тут буде відбуватись. Тому що ми люди міські, і в нас зачасту буває так, що квартира, робота, робота, квартира, тому на свіжому повітрі, на такій комфортно спекотній погоді, ближче до водойми, ближче до того, що буде відбуватися. Дуже комфортно, провели собі 220 вольт, провели собі інтернет. Все чудово, хлопці.
окунаємось в атмосферку, яка тут відбувається. І ми майже перша команда, яка приїхала на тренування, адже тренування ми проводимо з понеділка. І крім нас, були на водоймі ще помічені команди Угорщини. Ну, це, звісно, так, тому що це домашня їх водойма, їм ближче їхати. Ми бачили команди Австрії, Литви, Німеччини, Італії. Вони приїхали трішки пізніше. ЮАР у нас була, Південно-Африканська Республіка. І Олеже, допомагай, хто в нас ще був? Румуни, так, ну румунам теж близько. Поляки, румуни-поляки, угорці, звісно, їм ближче, так як і нам. Але пар теж приїхали дуже-дуже раненько. Такі дядьки в гарній формі і теж показують результати. А німців там тренує тренер на швидкість, на дальність, на якісь там штуки. Вони там бідняги, молоді хлопці, яких тренер ганяє як охо-хо-хо-хо. Переходимо до острову або півострову. І зліва в нас починається заводь першої водойми, великої водойми. А Олежа зараз покаже. Такий парканчик в нас, човни. Дивіться, як зроблені човни, щось вони тут майструють. І звідти є вихід на велику воду. І навіть тут, на маленькому озері, яке ми вважали, що тут тільки хижак, ловлять хлопці рибку. Дивіться, альтаночка для шашлику. Поставили 2 вудки. І на таких комфортних маленьких дистанціях біля аератору, звісно, що там кисень, там рибка більш добре харчується. Я б навіть здвинувся десь ближче і відступив від аератору 3-5 метрів. Вважаю, що там рибка крутиться, тому що аерація, повітря, риба більш добре харчується, тому більше клює. Оу! Є хто-небудь? Ні, немає. Ну подивіться, яка краса, яка тінь від дерев. Ставиш тут свій шелтер і рибку собі потихесенько ловиш. Чому б таке не зробити і в нас? Треба брати це до уваги, хлопці, власники водойм. Робіть такі речі, вони будуть користуватися популярністю в наших рибалок. Для того, щоб риболовля була сімейним відпочинком, потрібно зробити деякі умови, адже не всі з діточками можуть приїжджати на дикі водойми і жити в палатках. Хтось хоче приїхати на одну добу, розташуватися в тіні дерев, щоб була водичка, щоб було де вмитися. Бачите, дивіться, сама найменша водойма. До того берегу майже немає відстані, десь 30 метрів завширшки. Але тут теж є коробчики, я бажаю, що вони невеличкі, але вони тут є, і тут з діточками можна приїхати і половити рибку. А далі в нас вже починається друга середня водойма, на якій вчора проводили тренування. Зліва, нагадую, в нас така бухточка, на якій розташовані човни і у якої є виходи на основне русло. І, мабуть, що це є місцем спокою для рибки, і рибки тут більше, ніж вистачає. І, мабуть, що саме звідти вона виходить на основне русло для того, щоб знайти наші смаколики. Звідти з основної дамби від сцени, від адмінбудівлі в нас є така доріжка. І дивіться, тут яка буферна ще парковка для машин. До речі, парковок тут вистачає. Приїхали до адмінбудівлі, там парковка. Якщо потрібно ближче доїхати, тут друга буферна платформа. І зліва і справа у нас вже починається велика водойма. А позаду мене справа водойма номер 2. То, що ми казали, куди ми сьогодні, якщо все встигнемо, поїдемо і половимо рибку, покажемо, як ловлять її інші команди, інші збірні, які присутні на першому чемпіонаті світу. Треба повторювати кожного разу. Це перший чемпіонат світу з ловлі на методній годівничці. А тут, дивіться, заплави такі, якийсь птах стоїть, качки. Зліва в нас плакат інформаційний, де перелічені ті види риби, які водяться в цій водоймі. Пішли, підійдемо та прочитаємо разом з вами. Ну дивіться, що в нас тут є. Звісно, короб, лин, форель, це жерех, щука, судак. Це в нас що? Чуб, скарб. А це в нас підуст на нашому. Окунь, берж, навіть чихонь є, друзі, якщо я не помиляюся. Вімба, сомік і, звісно, сом наш звичайний. Ну, такий серйозний видовий склад рибки. Дуже серйозний. Але нас цікавлять саме коропи наразі. Тому які вони великі є, треба з'ясувати
і нам, і нашим виступаючим командам. Доки що найкращий результат у Василя. Він піймав коропа приблизно 15 кілограмів. Дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Рибу, рибу, дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Рибу, рибу, дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Рибу, рибу, дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Рибу, рибу, дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Рибу, рибу, дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Рибу, рибу, дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай рибу, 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 дай. Па добро, каку рибу, бре? Клюкану. Позаду мене водойма номер 1, найбільша водойма цього комплексу. І на тій дамбі напроти якраз тренуються наші команди. Ось ми здалеку можемо бачити Петро Мельничук з Валерієм Ананьєвим. Їх дуже добре ідентифікувати по чудовій жовтій формі. І Валерій Ананьєв, головний тренер збірної України, він в жовтому кашкеті. І все більше і більше з кожним днем стає представників країн, що будуть приймати участь у змаганнях. Вони вже збираються і проводять свої тренування. Будемо переміщуватися. Друзі, ви бачите, що вже встановили номера секторів, і ми можемо вже подивитися, який саме сектор за розміром. Ось перша табличка, номер 6. Така конструкція, яка ногами можна забити в землю. Дуже потужно зроблена. І сюди вставляється саме номер сектору, який він буде після жеребкування або після того, як розподіляться зони по водоймі. Номер 6. І ми бачимо, що саме ця зона розпочинається з самого-самого углу. Тобі ж угол і пішли. Переходимо далі, подивимося або порахуємо, скільки їх буде розташовано на цьому березі. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і переходимо далі. В гостях у сборной Литвы и, пользуясь возможностью, хотим пообщаться и спросить ребят, каким составом они приехали, сколько спортсменов будут представлять сборную Литвы на соревнованиях и сколько команд, так как мы знаем, что не одна команда может представлять страну, а 2 команды может представлять страну, но так как мы узнали об этом за 3 недели до чемпионата мира, к сожалению, отборы делали только для одной сборной. Сколько у вас команд? Одна команда. Тоже одна команда. Мы тоже узнали, за 3 недели. Узнали только, когда приехали здесь. Вот тогда еще узнали, позже. Да, тогда и узнали, что может быть и 2 команды. Вопрос. Вы успели провести... Какая процедура? Для того, чтобы отобрать сборную Украины на чемпионат мира, нам необходимо провести внутренний чемпионат Украины и Кубок Украины. На основании 2 этих соревнований мы отбираем основную 5 спортсменов, которые будут представлять страну на чемпионате мира. Какая процедура у вас? У нас тоже чемпионат Литвы. Сделали 3 этапа по 2 тура. 3 этапа. В разных водохранилищах просто. И первая десятка едет. Вопрос. Вы отобрали первую десятку, и здесь проводите сборы, и среди первой десятки будете отбирать уже 5 спортсменов, которые будут принимать участие. Ну, уже мы отобрали. Потому что заявку нужно было подать еще в прошлый понедельник. 4 есть спортсмены, 1, который запасной, меняющий, потом 2 тренера и 2 скаута. 2 скаута. У нас практически тот же состав. Ну, у нас 4 скаута. У вас 4? Да. Вам лучше? Да. Но у нас 2 скаута, они же операторы и ведущие телеканала «Трофей». Я знаю, что он у вас есть в кабельных сетях. И вопрос, насколько развит у вас именно флэт-фидер, и развит ли он в таком формате, который нам предложила Венгрия, или у вас есть какие-то модификации?
по регламенту? Или тоже 2 тура по 5 часов? Значит так, нет, мы делали 2 тура по 7 часов, но по этим правилам ФИПСа. По правилам ФИПСа. Да. Вот, но у нас тоже бывают некоторые соревнования. Ну, например, по 24 часа тандемовские, например, 2 человека в команде, 2 удочки. Хочу это отметить. 2 человека в команде, 2 удочки, 24 часа. Это очень важно. Он становится очень популярен. Сколько лет уже у вас развивается именно вот этот формат? 2 человека, тандем, 2 удочки, 24 часа. Наверное, уже 3-й. 3-й год. Да, в прошлом году было, в этом году уже больше соревнований было. Я почему спрашиваю? Потому что мы являемся организаторами турнира Iron Fish, который проходит уже 5 лет. Будем рады вас пригласить и с удовольствием вас выступим принимающей стороной. Приезжайте к нам, принимайте участие в турнире. Мы все-таки пытаемся отстоять вот именно этот формат, уйти больше от классического фидера и показать, что дисциплина флэт-фидера должна существовать отдельным эшелоном. Правила даже по фипсу, они максимально приближенные к классическому фидеру. Единственное отличие – это ограничили поводок 25 сантиметров, разрешили флэт-фидерные кормушки и искусственные насадки. Там мы вообще в чемпионате до 15 только сантиметров делали. Да, от 5 до 15. Для того, чтобы отсечь мелкую рыбу. Да. Друзі, ми поспілкувалися з представниками збірної Литви і наразі маємо 34 або 36 секторів. Ми прорвалися і трішки збилися з рахунку. Але ось такий вигляд має саме ця зона. По 3 днях тренування деякі сектори ловлять краще, ніж інші. І там більше в уловах великої риби, саме великої риби. Інші сектори розраховують більше на фарт і ловлять дрібну рибку. Цією зоною ми розібралися, її відсняли, для вас показали. Це велика акваторія. І переходимо до 2-ї та 3-ї водойми. Наразі у нас першою водоймою буде маленька водойма, 3-я за рахунком, і від неї ми перейдемо до вже 2-ї водойми, яка сама найменша. Але нашому спортсмену там вдалося все ж таки зловити рибку вагою 10 кілограмів. Олександр Осадчук, тобі окрема подяка і окрема гордість. Пішли. Попереду 2 кілометри. Я так розумію, зліва вона збірна Польщі, і то наш Петро з ними поспілкується, як вони да що. Зайде до них у гості. Він від мене вже чекав на подарунок, випрошував те, що ми з собою привезли. Там є в нас трішки про запас. Тут дивіться, розмежування самої водойми з очерету. І я так розумію, що колись він був аж до того берегу і його перекопали. 100% не знаю, але складається таке враження.
І далі продовжується в нас розмежування по секторах. Ось машина супроводжування наша приїхала, йде виважування на виважування лящів. Без підсаку, по старинці, чук, вудлищем підняв і добренько. Ніхто не заморачується. Позаду нас розташовано саме маленьке озеро із каскаду, на якому буде відбуватися турнір. Це озеро номер 3, так ми його назвали з вами, маркували. І бачимо, що тут кількість команд теж збільшується. Зараз ми перерахуємо, скільки секторів буде саме в цій зоні. Нагадую, на великій водоймі було 36 зон, те, що ми нарахували, але могли не остаточно їх порахувати. І зараз спробуємо ще тут порахувати. Якщо ви можете спостерігати, тут рівень води відрізняється від рівня у великому ставу. І я так розумію, що вода йде саме від цього озера і впадає в велике озеро, а з великого вже розходиться каскадом по водоймі зліва, водоймі справа. Це, можна сказати, саме найвище озеро з каскаду Мацонка, з комплексу Мацонка. І наразі не знаю, чи знаходяться наші спортсмени сьогодні на цьому озері, розбираються, тому що вони витратили на це озеро понеділок. Тут було розташовано наших 2 спортсмени. Мабуть, що розібралися і перейшли до інших водойм, до середньої і до великої. Мабуть, що там більше питань. Пішли рахувати сектори. Наразі 20 секторів. Тут же ми розмітки не бачимо і навряд чи тут будуть розташовані команди. Або також ще розмітку не зробили, не встановили. Наразі 20. 34 або 36 і 20. Сьогодні в цій зоні тренується збірна Італії, збірна Угорщини, збірна пар Південно-Африканської Республіки, 2 наших спортсмени і на початку Олеже, хто там на початку був представник? Ми не бачили флагів і на формі не було відображено країну. Поляки. Поляки, мабуть. Мабуть, ще 2 поляків. Тобі ж сьогодні майже повним складом Угорщина тут, Італія тут, пар тут і поляки з українцями. Переходимо до другої водойми, другої за розміром і, на мій погляд, дуже цікавої такої домашньої водойми, де Олександр Осадчук піймав, злапав рибку майже 10 кілограмів. І знову пішки, хлопці. Пішли далі. І ми завершуємо огляд водойми другою по рахунку водоймою за розміром, середньою водоймою, де плануємо після огляду, після того, як дійдемо до нашого лагеру, повернутися сюди і половити рибку. Зараз тут теж вже встановлена розмітка, порахуємо, скільки секторів і які саме команди сьогодні тут тренуються. Як я й казав, саме тут Олександр Осадчук злапав рибку під 10 кілограмів. Середня вага риби, яка тут клювала за понеділок і вівторок, складає приблизно 3-2 кілограми коробчики. Потім тут були впіймані соміки канальні, маленькі. І в основному це дрібна рибка, лящ і якісь там ще риби. Тому, коли наш хлопчик впіймав такого велетня, всі команди посходилися для того, щоб подивитися, на що ж саме він впіймав. Але ми це знаємо 100%, тому повернемось і будемо намагатися теж зловити якусь цікаву рибу. Пішли рахувати. Ось бокс номер 13. Ми бачимо по номерах та по футболках, що це двійка з Польщі, далі йде двійка з Угорщини. І
переміщуємося, подивимось, хто тут ще розташувався. Я так вважаю, що команда з Угорщини представлена 2 збірними. Завтра буде офіційне тренування, і завтра ми точно будемо знати, скільки збірних виставила Угорщина. Сьогодні по неофіційному тренуванню ми бачимо, що і тут є їх представники, 4 чоловіки, і на Маленькому озері є 4 чоловіки, і на Великому озері теж є багатько людей. Щось величке. Дивіться, тренуються навіть на 2 вудки. Сьогодні дозволено тренуватися на 2 вудки. О, диви, яка трофейна рибка. Друзі, ось на цьому ми завершуємо наш огляд зон виступу наших команд. Сектори, кількість секторів, кількість зон, кількість водойм. І переходимо вже до адмінбудівлі маленької водойми, з якої ми починали, для більш комфортної риболовлі. Після цього ми переміщуємось в одну із зон та спробуємо половити рибку. Користуючись нагодою, на такій чудовій водоймі Мацонка, Угорщина, яка приймає чемпіонат світу, перший чемпіонат світу з Free Feeder Style Method. Поїхали переодягатися, тому що залишимо нашу форму чистенькою на шокування і, сподіваюся, ще на деякі моменти. Переодягнемось, візьмемо свої вудки і відправимось злапати рибку. На маленькій водоймі вже не так спекотно, і з Валерієм Ананєвим присіли, щоб просто порибалити в кінці нашого, можна сказати, невеличкого робочого дня, подивитися на видовий склад цієї водойми. Так, шипи, 3 шипи. А, бачу, то в тебе шипи. Зараз тоді я на тебе його покажу. Ось такий хлопчина. Показувати пальцями, де в нього шипи, я не хочу. І хочу зробити ось так. Обережно. Ой. І скинути у воду. Або у підсак. Треба розуміти, чи йде він до заліку нашим командам, чи не йде. Наскільки я розумію, команди ще це не питали. Поки що у нас в прилові лише такі соміки. Ми розуміємо, чому у нас соміки у прилові, як сказав Валерій Ананєв. У обох з нас привада має рибний склад. Рибний, м'ясо-рибний склад. Тому будемо сподіватися, що на м'ясо-рибний склад у нас прийде і величка рибка, щоб порадувати вас, глядачів. А поки будемо впиратися в цю приваду, не будемо змінювати, тому що немає бажання, мабуть, що так сказати. Хочеться просто посидіти, відпочити, половити, тим паче, що сама водойма така чудова, компактна, і подивіться на цей краєвид, який напроти нас. Мы решили просто посидеть под деревом, в удовольствие с удочками, продышаться, порадоваться природе. Вот. Но сильно отдохнуть нам не дают вот эти вот зверьки маленькие под названием канадский сомик. У них 3 шипа, шипы очень острые, находятся на боковых плавниках по одному шипу, и 3-й шип сверху на спинном плавнике. Он настолько больно глубоко колет, что сразу идет кровотечение и очень болит долго ранка. Так что его нужно очень осторожно снимать. Одни говорят, что он не будет входить в зачет, другие говорят, что будет вся рыба идти в зачет. Вот, так что, честно говоря, завтра мы все узнаем. Все, что касается сборной, то в принципе мы тут разобрались за 3 дня тренировок, какую прикормку подобрали правильную. Наверное, сейчас сказать не могу, уже в процессе соревнований узнаем, или после соревнований. Ну, нашли определенную прикормку, на которую он меньше клюет, или вообще практически не клюет, а клюет хорошо карпик. Так что будем надеяться, что в этой зоне мы будем держать лидирующее положение. По крайней мере, на тренировках наши ребята облавливали своих оппонентов. Так что будем надеяться на лучшее, будем бороться за победу. Пойдем дальше ловить. Друзі, будемо намагатися з вами відсікти цього канадського соміка. І для цього візьмемо такий собі привезений з нами випадково, тому що ми їхали з Iron Fish, і у нас він завжди з собою є. Але ми ж викладали багатько, а дещо залишили. У нас є такий Strawberry Bergamot. Зернові
крушоні. І саме така привада, вона не подобається соміку, він на неї не стає. Спробуємо його замішати і подивимось, що з цього вийде. Ось так. А для того, щоб він більш краще зліплювався в нас в годівничці, ми його замішаємо ось цією привадою червоного кольору. До неї додамо Strawberry Bergamot крушоний мікс і цим пробуємо відсікти нашого соміка канального. Відкриваємо. Сіли ми на водойму номер 2 невелику, але ці соміки, вони просто зводять з розуму. І дуже-дуже нецікаво їх ловити. А коли ти ж сидиш, такий краєвид, майже гори. Вудка закинута, вже не така спека, сонечко вже збавило своє навантаження і можна навіть і порозмислювати над чимось таким вічним. Так, Олежа оператор мені підказує. Не знаю, що для нього вічне, але над чимось можна порозмислювати або навіть побути на самоті і в тиші. Наскільки це можливо в умовах підготовки до чемпіонату світу. Хлопці, це друге клювання за 10 хвилин. Вадим, потрібно буде відбити дистанцію цю. Я не можу його розвернути, я не знаю, що там за хлопчина. Зараз. Такий повільний, дуже повільний. Дивіться, що робить. Головне, щоб не зійшов, тому що маленький гачок, я відразу після першого сходу хотів його замінити, але ще не встиг замінити. Вау. Диви. У мене там ще є закліпсоване вудлище.
Нехай гуляє, нехай гуляє. Це буде дуже довга історія, я вам так скажу. Повільно пішов. Відіграємо, розвертаємо його, розвертаємо. Вау. Кліпса. Ні, не хоче. Я тоже, Макс. Кліпса. Я не хочу форсувати його, тому що я не розумію, скільки може витримати сама бусинка. І в мене ще й кліпса. Те, що рибка під 10, щось він поводить себе дуже дивно. Дивіться, куди він йде. Туди десь. Вже зібрав би 2-3 сектори. Але вона не контрольована. Пішов, Олеже, пішов до нас. Ні, ще десь метрів 30. Давай. Сам теж брав. Стучить камнями. Так, сам буду брати.
добрий кабанчик. Але це ж було тільки друге клювання, а буде ще і ще і ще, тому що 2 клювання майже за 10 хвилин. Ну, такий добрий боєць. Не такий вправний, але добрий. І боявся, що він зійде. Слюнявий весь. І лящі заслюнявив всю цю штуку. Але рибка добра. Не знаю скільки, але мабуть, що це мій бігфіш. Вадим, а в нас же є кантор? Кантор є, принеси мішок. Стюлі мішок. Неси мішок, стюлі. Прикольно. Зараз ваги і кантер. Візьмемо ваги і кантер для того, щоб його зважити. Але десь під... Скільки кіло? Олеже? Я думаю, 15? я думаю 12. 12? 10-12. 10-12. Ну 12 теж є. Що, спробуємо його підняти? Якщо ти впевнений, Дуже неспокійний короб. Угорський коробчик. Угорський коробчик. Давай ось сюди. Так, відзняв. І 3 ноги є? Клади. Ну, клади. Поїхали його зараз закріпимо і потім кантер та ваги запросимо. Є? Є? Окей. Зараз запитали у збірної Іспанії для того, щоб зважити коропа. Треба ж відмітитись, якого коробчика я тут впіймав. І це не єдиний. Потім перезакинемо. Трішечки ручки трусяться. І саме головне, що на цій заклепсованій дистанції це у нас клюнув перший закид, 2 хвилина, клювання таке, що зійшло. І другий перезакид, все те ж саме, майже 5 хвилин і знову риба, яку ми вже дістали. Тому там щось є, треба ще закидати на цю приваду і принаду. Зараз візьмемо телефон і зробимо фото. Давай. 12510. Вау. Ну і трішки навіть настрій піднявся, я вам так скажу. 12 це не 15, але 12 на чужій акваторії це дуже добрий результат. А саме головне, що на те, що я хотів піймати, на те я і піймав. Без ніяких там підказок, хлопці. Тільки ми закинули, як відразу десь на 2-й хвилині, тільки ми так хоп, в диван. І тримай клювання. Таке клювання, паровоз, думаю, не зможу розвернути. Дивляться ж люди з збірної Литви, з збірної Іспанії справа, і починаються ці понти, так називають. Давай його розвертати в сторону, все такі, ну, признаюся чесно, чисто такий на уверенном. На. І, звісно, хлопці, що такі жарти нічим добрим не закінчуються, тому я отримав прикрий схід риби. Тільки я перезакинув, як на 5-й хвилині я отримую ще одне клювання, таке ж саме потужне, така ж сама потужна риба, і вже я розумію, що не потрібно цього ось всього, а треба
обережненько доставити її на берег. Тим паче, що ми використовуємо монолідер. Хай. Fishing finish. А, fishing finish? Окей. Фініш.